Дай пиріжок. Дай пиріжок. Як Стас, ти народився в Січні? Дай пиріжок. Ну в тому бочку лізти. Ну, дай майонез, Марік. Попович, ти страшний хлоп. Дин-дин-дин-дин. Апаратура. Діджей. Дя. Ні-ні, я там цей, я вже йти. Там геть. Я вмію. Передавай привіт мамі. Забери мене. Забери. Гуд. Ти який гусом у білому? На Женю похож. На Женю похож. Мочим. Фак, блядь.